Бог, молитвами Святого Слава се хвалимо по своєму Матері. Та нас не бігало Богові стрічену силою новою, по ісполненні Евангелія особливого Сина Своєго Господа нашого Ісуса Христа. Поряд проїжджав автомобільною
великій швидкості він їх збив, і вони померли на місці. Це було два дні перед тим, як він мав йти нести свої документи за вступ до семінарію. Так сталося. Священник, котрий їх виховував, каже: для мене, знаєш, хоч вони не є в календарі, хоч їх не проголошено святими, вони святі. Бо кожного разу я їх бачив в церкві, бачив. І кожного разу вони сповідали, кожного разу вони постійно подавали добрий приклад свого життя, і багато їхніх односельчан завжди на них дивилися як на приклад. І ті двоє молоді навіть для мене є приклад. Прибої, це є ваші ровесники. Тоді були такого віку, як ви є тепер приблизно. І то є наші, з-поміж нашого народу, з-поміж ваших друзів, ті, котрі свідчать. На жаль, так сталося вчора, я і отець Михайло Орос. Були також на одній такій події смутні. Ми були на похороні молодої мами, молодої жінки, священника, 32 роки, але так сталося. Я вам поговорю тепер не для того, щоб ви застрашили. Говорю вам не для того, щоб ви тепер напудилися, але говорю для того, щоб ми усі собі чітко сказали. Життя занадто важливе, щоб легковажити навіть одним днем, а навіть одною годиною чи миттю, яку проживали. Життя занадто благословене Господом Богом, щоб в ньому собі дозволяти на легковажності, на пустощі, на будь-яке проведення часу. Життя занадто цінне, і Господь Бог нам його дарує як дар, щоб інколи ми його проживали без користі для своєї душі, для ближнього. І, напевно, коли кожен із нас задумався про пройшовши дні, теперішні і далі, знаєте, дуже багато моментів, за котрі пожалкує. Я тоді не сказав батькам, що я їх люблю. Я тоді не попросив вибачення того, кого образив. Я тоді не пішов до церкви, а просто лінувався. Я тоді не зробив добре, бо не хотів бути інакше. Я тоді відвернувся від іншого, бо хотів бути в компанії сильних цього світу. І так далі, далі, далі. І таких прикладів має дуже багато кожен із нас. І кожен шкодує за те, що багато таких моментів було в житті. Друзі мої, це вам сьогодні говорю не для того, щоб хтось із вас задумався: Боже, може мене чекає смерть на цій дорозі? Може мене зараз їде машина? Чи може мене чекає смерть через пару днів чи років? Ні. Хай кожен із вас доживе до того, що він бачив дітей своїх, як молимося, коли вінчаємо молодят. Але ніколи не знаємо, скільки Бог дарує того часу. І навіть в молодому віці, якщо ми про це не думаємо, то тоді ми гробимо своє життя катастрофічно, його знищуючи. Ви знаєте, період життя, в якому ви тепер є, який переживаєте, самий цінний і самий важливий. Бо від того, як ти проживеш сьогоднішній день, залежить, яке в тебе буде одне із 10 літ, які перед тобою є. Як кажуть залізняний день? Він готує цілий рік. Якщо перефразуємо, то день молодості формує твою старість, твою літність. І знаєш, ніколи не можеш бути спокійним, що молодий, то час спокою, то час недумання ні про що, то час безтурботливий, то час на веселощі лише. Ні, такого бути не може, і ніколи собі такого ніхто не візьме до голови. Але сьогодні вам це кажу тому, щоб ми у своєму житті померли. І вже тепер, але не фізично. Так як просить нас апостол Павло, чим починає, якими словами читати апостол? Ага. Мертві будьте для гріха, а живі для Бога і його благодаті. Дорогі мої, не біймося смерті, як такого. Біймося смерті душі, нашого духа, нашої свободи Божої. Біймося смерті відсутності.
часу проживати день за днем у гріхові. Біймося проживати день за днем без Бога. Тої смерті біймося. Була на знищі. Буває. Гірше, аніж автомобілі, гірше, аніж ракові пухлини, гірше, аніж будь-хто і що. Дорогі мої, отець Миколай прочитав Євангеліє, я теж засвідчив, що прочитав. Про те, що хоча не про то хотів сказати. Я хотів сказати про те, що Христос десь так каже, не є мені де спочивати. Лисиці мають гноди, кашки мають місто. А де мені спочивати? Дорогі мої, твоє серце кожного є тим місцем, де Господь має прийти і сказати, о, слава Всевишньому Отцеві, Син людський має де спочивати. У серці своєї молодої людини, у серці Тараса, у серці Павла, у серці Віталія, священної Єлеї, у серці Анюти, у серці Ярослава Довгоша, у серці мене, священної Єлеїчного Михайла, у серці кожної з нас, Христосу, у серці нашого Владики. Дорогі мої, лише так ми можемо жити своє молодої життя. Лише так. І сьогодні, коли ми йдемо до місця народження Блаженного Священномученика Теодора, теж не можемо собі не думати, що і він своє земне життя, фізичне життя прожив коротко, але прожив гідно. Прожив достойно. Прожив світло. Я прошу і молю Господа Бога за вас, за нас усіх, щоб ми своє життя молоде проживали і достойно, утікали і боялися смерті гріховної, і сміливо дивилися вперед, і були спокійні. Боже, як даруєш, коли даруєш, і що даруєш, усе від тебе приймає. Але в моєму серці знаходь пристанище і там прихиляй свою голову. І там в тому серці завжди перебуває. І давайте, ідучи сьогодні ще один день, я дуже шкодую, що вчора з вами не йшов, але сил обставин і сьогодні не буду могти йти, але Духом із вами. І давайте тою дорогою до Печкова за то просимо. Боже, що мені даруєш, ти мій життєвий шлях, і скільки того часу буде, хай його прожив вільно. І молюся за те, щоб я не умертвив свою душу. Забери мені страх тілесної смерті, дай мені страх духовної смерті. Дай мені радість цього життя, дай мені наповнити це життя кожен день, кожну мить. Твоєю благодаттю, твоєю силою, твоїм пришестям, твоєю присутністю. І хай буде плідна моя кожна хвилина, яку я прошу. Блажений наш Отче Священномученичу Теодоре, моли Господа Бога за усіх нас, молодих грішних, і даруй нам тої благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благодарим же,
Napomene Gospod Boh po carstvi svojim, sveta nini prísno i